Це село Успенка Онуфріївського району. Від обласного центру знаходиться за 150 кілометрів. Її населення становить трохи більше 1000 людей, і найбільша цінність села – земельний фонд. От-от в Україні запрацює ринок землі. Відтак родючі чорноземи стануть реальною валютою. А поки 223 гектари село здає в оренду. Торік за це Успенка до свого бюджету отримала понад 500 000 гривень. Якщо ми розторгнемо договори з цими людьми на ці земельні ділянки та враховувати, що рибгосп не платить нам зараз орендну плату, заборгованість більше 320 тисяч вже на сьогоднішній день, то буде закрию тут замок і йди віддихати. Одним із найбільших орендарів землі в Успенці є фермерське господарство «Оксамит Постач». У 2019-му податку за оренду земель сплатило майже 342 тисячі. За ці кошти в селі освітлили нову і молодіжну вулицю, ще частину грошей скерували на облаштування дитячого майданчика, утримання дитсадка й поточні ремонти інфраструктурних об'єктів. Щоб, наприклад, 342 тисячі там спрямовані на щось, такого не було. Але за ці кошти ми проплачували харчування дітям. Давали матеріальну допомогу по 1000 гривень, по 2000 гривень онкохворим, там, які хворіють сахарним діабетом, які перенесли там тяжкі операції. 5 ділянок «Оксамит Постач» взяло в оренду 2 роки тому на аукціоні. 4 з них у Ярах, одну біля річки. Загальна площа майже 130 гектарів. Минулого тижня сесія Успенської сільради розглянула питання про зміну цільового призначення земель із пасовищ на ріллю. За клопотанням орендаря з'їхалися на засідання і районні депутати, і очільник райдержадміністрації. Чому наші фермери не брали участь у аукціоні? Тому що цільове призначення цих земель для сінокосіння і випасання худоби. Якщо по ярах тут, я вважаю, що правильно зробили, що перевели в ріллю, але для своїх не знайшлося, зато ми виставили все на аукціон. Частково було прийнято рішення по 78 гектарах щодо перевести, дати дозвіл на виготовлення відповідної документації щодо переведення в ріллю, тобто для наповнення бюджету. І інші по 50 гектарах відмовили. Нині Успенська сільрада має вирішити з орендарем, чи той платитиме за непотрібне йому пасовище. Бояться відмовитися. Відтак бюджет втратить 310 тисяч гривень. Представник фермерського підприємства каже, будуть ще радитися, що робити далі. Будемо спілкуватися, будуть приймати рішення власники підприємства. І ми хотіли обробляти, сплачувати оренду і працювати на даних земельних ділянках. Таких господарств, як «Оксамит Постач», тисячі в Україні. Рішень аналогічних прийнятому Успенською сільрадою теж чимало. І це лише початок непорозумінь між бізнесом, владою і жителями сіл. Чим ближче до набуття чинності ринку землі, тим напруженішою буде ситуація, припускають експерти. Без повноцінної судової реформи європейського типу навряд чи можливо впровадження повноцінного ринку землі. Але слід пам'ятати одне – фермерство як клас необхідно українському селу. Без фермерства як класу виробництва, класу виробників, наше село фактично загине. Закон про ринок землі президент Володимир Зеленський підписав наприкінці квітня. Згідно з ним, із 1 липня наступного року право власності на землю площею до 100 гектарів зможуть набувати фізичні особи, а з 2024-го таку можливість отримають юридичні особи. Олена Данилишина, Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.